Перша партія модульних будинків – близько 90 штук. Це безоплатна допомога від польського уряду, розповів Суспільному заступник голови ОВА Дмитро Синенко. За його словами, для одного модульного містечка потрібно 180 будинків. Наступна партія в дорозі, має бути в Чернігові за кілька днів. Усього там мають розселити понад 3,5 сотні людей. Один будиночок розрахований на 4 місця. Він також обладнаний калорифером для обігріву в зимовий період. Внутрішню комплектацію для будинків також надає Польща. В містечку, крім житлових споруд, окремо будуть туалети, душові та кухні. Після того, як всі будиночки встановлять, там підводитимуть воду, каналізацію та електрику. Після того, як ми будемо закінчувати монтаж цього містечка, через неділю буде йти нова партія. Коли саме люди зможуть заселитися в будиночки, точно невідомо. Облаштовувати все намагаються якомога скоріше. Розподілом тимчасового житла між людьми займатимуться громади, сказав Дмитро Синенко. Нагадаємо, наприкінці травня голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус говорив, що встановлювати модульні містечка будуть у мікрорайоні Бобровиця та в Киселівській громаді. Це будуть як окремі будинки, так і цілі містечка. Тут ми розуміємо, що один цей комплекс він не допомагає вирішити повністю ситуацію, тому будуть будуватися іще в громаді ще один такий комплекс. Подивитися на встановлення модульного містечка прийшли місцеві жителі. Чи мешкатимуть вони там, поки не знають. Мені ніхто нічого не предлагав. І ось претендент на такий будиночок. Гроші будуть типу, для нас, а буде нічого ні. Домов погорілі в Новоселовці 120. Хто вже получить? Кому же будуть назначені ці дома, говорять, хороші, а там життя покаже. Голова Киселівської громади Володимир Шелупець у телефонному коментарі сказав Суспільному, що в сільраді є списки постраждалих домогосподарств. Наразі розробили зразки заяв на модульні будинки. Їх людям мають рознести депутати. За словами Шелупця, двох модульних містечок має вистачити для всіх людей, які втратили житло. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Роман Репа. Новини на Суспільному.